война должна быть перенесена в Россию. Российские военные объекты и штабы должны быть уничтожены. Но готовы ли вы вести переговоры на основе того, что вы потенциально отмените аннексию, которую мы обсуждали и которую мировое сообщество рассматривает как незаконную? Из этих четырех регионов, которые являются украинской суверенной территорией, которую вы аннексировали, готовы ли вы обсуждать обратный ход? Думаю, переговоров на эту тему быть не может. Что за хрень? 3 часа ночи, это как будто где-то в сторону Капотни что-то горит. Да? Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської пропаганди, їхньої кремлятини, ну і, звісно, нашого розбору того, що в них за перебріком відбувається. Ви ж не забувайте, що для нас украй важливо під час інформаційної війни ваша допомога, нашого глядача. Не забувайте лишати нам вподобайку для поширення всієї зібраної інформації, ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. Бо тільки в нас ви дізнаєтесь, що на зміну бавовні прийшла що за хрінь. Так-так. В Підмосков'ї вночі бачили неймовірне зарево в районі одного із НПЗ «Газпромнефті». Підмосков'я, іншими словами, прокинуло сьогодні не від кавусика. Як пишуть російські телеграм-канали, деякі очевидці стверджують, що на місце поспішали швидкі і навіть пожежні машини. Але місцева влада і чиновники кажуть, що успокойтесь, все контролировано, паніки нет. Діючих пожежів на території Москви не обнаружено. Цікаво, а це що? Що за хрень? 3 часа ночі, це як будто где-то в сторону Капотні щось горить, блин. Вот там большой круг. Погодьтесь, як же прекрасно, особливо враховуючи, що росіяни продовжують бити по нашим автобазам, ну і, звісно, враховуючи, що вони наробили під час початку повномасштабного вторгнення, коли першою цілею і метою якраз були різні нафтобази. Нам довелось ходити пішки або стояти в неймовірних чергах для того, аби заправитись. Кажуть, що в Росії теж, звісно, не такий дефіцит, як в нас, але наслідки цих ударів вони справді відчувають. І це країна, де все абсолютно унікальне. Протиповітряна оборона, аналогів нет. Ракети такі тільки в росіян. Системи зв'язку унікальні, саме тому вони побігли і накупили собі старлінки та й безпілотники. Якщо це не іранської зборки, а власної, то це, звісно, просто шикардос. Дивіться, яка історія викладена у соціальних мережах. Запускається безпілотник, авіація летить. Щоправда, летить, бомбить, точніше, врізається в своїх же. Давай, Люха, двигателя. Ну так працює наша авіація. Ох ти, блядь, за***ся авіація отработала. Ні, ну зачекайте. Її запускали для чого? Щоб бити по військовим? То вона зі своїм завданням худобідно, але впоралась. І знаєте, що взагалі найважливіше і найскладніше на фронтах, ну і загалом в армії? Це злагодження. Злагодження різних родів та видів військ. Не тільки введення та експлуатація техніки, а ще й те, як поміж собою військові вміють комунікувати, розмовляти, вести наступальні чи оборонні кампанії, що завгодно. Одним словом, кожен військовий має знати, що робити в команді і з ким йому спілкуватись. Тож я абсолютно відверто геть не розумію, як це відбувається, як це роблять в армії Російської Федерації, де тувінці, татари, буряти, кадирівці, вони всі говорять на своїх мовах, на яких завгодно, тільки не російською. Як передаються команди, як вони один з одним зідзвонюються, одному Богу відомо. От вам конкретний приклад того, що відбувається, коли ти не розумієш мови, мови свого братюні, який пройшовся по військовим і наперед вже поховав своїх побратимів. А ті навіть не відстрілюють, що він каже. Каже, і вони йому всміхаються. А він каже, ти помереш першим, ти другим. А я снимаю. Харауїро. Харауїро. Здрасте, іди сюди. Харауїро. Бахнуть красним.
Ара уйрол, он снимает. Ара уйрол, он галича, да, спанит. Ара уйрол, шмахар, садим. Ара уйрол, ара уйрол. Короче, алло. Знаєте, що найсмішніше? Він же по-своєму правий, бо якщо ті воїнні злочинці, представники російської армії, не помруть від руки українського військового, то вони помруть від кадирівців, які стоять в заградотряді і стріляють в тих, хто намагається евакуюватися, втікти чи просто бути дезертиром на фронті. Тому, направду, та, ти або в наступі помреш, або помреш, коли будеш втікати. Ну і далі, друзі, хвилинка лялькового театру або приклад. Що із тобою може бути, коли ти просто забув встати з пляшки і пішов прямо з нею в прямий ефір? Соловйов нібито перекладає слова канцлера Німеччини Олафа Шольца. Вийшло цікаво, гостро і не дивно, що нацик Соловйов так гарно без дублера грає нацика, намагаючись висміювати дорогого для Києва друга. Она должна быть перенесена в Россию. Российские военные объекты и штабы должны быть уничтожены. Мы должны сделать все, чтобы дать возможность Украине уничтожить не только нефтеперерабатывающие заводы в России, но и министерства, командные пункты. Пришло время русскому народу понять, что у него есть диктатор, который жертвует будущим России, который жертвует будущим российской молодежи, включая этнические меньшинства. Росія, по суті, приносить в мир війну. Я не така талановита і не так багато тренувалася і вправлялася. Соловйов це повторює не вперше, але спробую. Ми ні на кого не нападаємо, ми ніякі території не захоплюємо, ми звільняємо своє, своє повертаємо. Ми захищаємо винятково русських людей, русскоговорящих. Ні, ми не б'ємо по багатоквартирним будинкам, ми винятково наносимо удари по центру прийняття рішення, по базам НАТО. Ми вбиваємо нациків, хахлах, крипта, хахлов, як вони їх там називають. Отак. Настільки органічно, погодьтесь, це виходить у Соловйова і набагато... Найідеальніше виходить в мене. А все просто. Тому що, виявляється, чомусь росіяни з'ясували для себе, що вони мають право на все. А коли їм кажуть, та ні-ні-ні, зачекайте, панове, не вельми шановні, війна має передатися на ваші території, ви маєте страждати і платити, то це, виявляється, називається нацизм. Я б сказала так, це подвійні стандарти. І от дарма Нібендзя так довго і так багато говорив про бойових комарів. Тепер до нього на інтерв'ю без дихлофосу просто не ходять. І душать ним Нібендзю. Цього разу російського дипломата і пропагандиста на півставочки спитали. От ви такі миротворці, ви ж не бомбіть, не убивайте, а освобождайте. Ви так хочете остановити війну, переговори, вам так жалко людей. Прекрасно. Готовы ли вы не только по всему миру кричать про мир, но, может быть, вы еще выведете свои войска, освободите оккупированные украинские регионы, и тогда мир снова вернется на эти территории и на территории Российской Федерации. Ну что, Нібендзя, звісно ж, спойлер такий собі малесенький, дав абсолютно очікувану і єдину можливу для них відповідь. Нет! Нет! Вести переговоры на основе того, что вы потенциально отмените аннексию, которую мы обсуждали и которую мировое сообщество рассматривает как незаконную, из этих четырех регионов, которые являются украинской суверенной территорией, которую вы аннексировали, готовы ли вы обсуждать обратный ход? Думаю, переговоров на эту тему быть не может. Они уже стали частью Российской Федерации. Дело сделано, и мы не готовы это обсуждать. Вы не готовы это обсуждать, то есть говорить вообще не о чем. Говорить можно о многом. Украина должна сдаться, об этом вы хотите говорить. Они хотят, чтобы мы сдались. При всем уважении, но Украина не угрожает захватом ни одного сантиметра российской территории. Тара-тара-тан! До речі, абсолютно всі хвороби пропагандистів, будьте обережні, не дай Боже, десь, перебуваючи в аеропорті, в барі, десь в європейському місті чи будь-де по світі, все це передається і повітряно-крапельним шляхом, ну, у росіян ще, звісно, статевим. От абсолютно все, їхні наративи, їхня історія, те, як вони все це викривлюють. Виявляється, коли Боженька створював світ, землю, світовий океан, створював день та ніч, він створив
єдину лише одну країну і назвав її Росія. Створив єдину мову і назвав її російською. Це я, друзі, отак замість росіян недорогих написала щойно вступне слово до нового підручника з Росії. Він, звісно, буде випускатися винятково в Російській Федерації, бо інші не захочуть в нього навіть оселедця обгортати. Бо ж не дух цей Путіна, він справді прогресує, і його підхоплюють, його тиражують інші експерти. Виявляється, що Фінляндія та країни Балтії просто зараз напали на Росію. Господи, я не знаю, може і справді в нас якісь новини не ті, телеграм-канали не ті, ну телеграм Курбанова цього не передає, а в Росії кажуть. Та й взагалі ті держави, які ще вчора навіть змінних трусів власних не мали територій, не мали мови, бо що поправильно, Боженька створив тільки Росію, російську мову, все інше пішло від росіян, тепер все, що вони отримали від великої Росії, вони спаплюжили і напали на Русь-матушку, Росію-матушку. Ну і тепер вони ще кусають руку, що їх взгодувала. Це чоловік із Прибалтики, і Шпротляндія, да, Прибалтика, да. І Чухонія, Фінляндія, вдруг рішили, що вони можуть напасти на Росію. І да, на нас напали. Охеревшая чухна. Другого терміну я не можу використовувати в отношении этих недобитых выродков, у которых никогда не было своей государственности, у которых принудительно рулили у них шведы, а они, мрази, последний пень без соли доедали там у себя. Получили государственность из рук великой России. Получили свой язык, свою письменность, мы им все построили, и эти мрази ознаменовали свою деятельность страшными злодеяниями против русского народа. Людьми, я считаю, их считать нельзя. Что шпроты, что чухна, что мамалыжники румыны в Молдавии. И дальше Азербайджан, Армения, Грузия. Все наши соседи сейчас оживились против нас. Я тільки не можу зрозуміти, якщо ми щойно розібралися, де курка, а де яйце, то чому всі, кого Росія приписує собі, свої території, мови, культури, все, чому вони живуть краще, аніж Росія? Ні, ну я розумію, батьки завжди якийсь спадок лишають своїм дітям, віддають все найкраще, але щоб так погано. Та й врешті-решт хочеться все ж таки побачити ту карту, де з чотирьох сторін Фінляндія, країни Балтії, Вірменія, Азербайджан всі напали, всі дружать проти Російської Федерації. Хто дружить проти, та це все ж таки табак, нікотин і все, що горить. От знову в Російській Федерації хтось не там покурив. І так майже 2 роки, то на кораблях, то на якихось аеродромах. Тепер, друзі, щось неймовірне страшне коїться в Росії. В Москві горить завод «Міг» на Ленінградському проспекті. Боже, «Міг» – це стільки перерваних походів кіно, це стільки завершених ефірів, це стільки годин в укритті, каяття і думок про те, навіщо Бог створив Російську Федерацію, аж раптом завод горить. Попередньо пожежа виникла у цеху реконструкції, який прибудований до діючого корпусу підприємства. Загорання сталося на другому та третіх поверхах будівлі. Є ризик перекидання на інші цехи, на що ми віримо, сподіваємось, молимось. Ось вони прекрасні новини. Ну і, друзі, що? Вишенька на торті під завершення нашого випуску. Зараз буде таке, від чого ви будете, звісно, просто реготати. Без стразів та пірів, без захмерних гонорарів, без квітів та жіночих сліз. Кіркорова поставили в позу собачки. Пристойно вдягли без напівоголених луків і відправили на фронт. Про жорстоку любов. Про пісню, точніше, саму пісню, написану українкою Іриною Білик, який, до речі, Кіркоров не написав за 2 роки жодного слова, бо що, бо він війну не помічає. Кіркоров заспівав у Горлівці. Кіркорова викреслили звідусіль після напівоголеної вечірки. Стерли його ім'я, зірвали банери, скасували всі концерти. Тож артистові найдемократичнішої країни у світі нічого не залишилось, як вимолювати прощення серед зеків, вбивць та гвалтівників. Єдине, що лишається побажати і порадити Філі, ти тільки спиною до них не повертайся. Я не знаю,
А ось ми не забули, як це рахувати до 100, ба більше, ми ледь не щодня рахуємо до 1000. До 1000 відмінусованих російських солдатів, для яких пісня «Почему так суров снег» – це новий гімн, бо лежать вони мордочкою, вбиті, мертві, думають, господи, боже мой, февраль, он украл меня навсегда от русского общества, от семьи, от всех, и я лежу в этом українському чорноземі. Ідеально, ідеально підібрана пісня. Ну і, звісно, як не відзначити, що всі русські однакові. Одні крадуть наше майно, інші наші пісні. Нічого в них немає свого. Друзі, на тому фіналимо. Не забувайте лишити нам вподобайку та підписуватись на YouTube-канал Курванова Лайф. Ну і, звісно, ваші коментарі, ваші слова, все, що ви думаєте з приводу того, що відбувається на московських болотах, це все вітається. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!